Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Один ракетний удар та щонайменше 44 авіаційні атаки – такі наслідки ворожої активності упродовж минулої доби, повідомили у Генштабі Збройних сил України. Крім того, російські загарбники 70 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників із реактивних систем залпового вогню. Докладніше про ситуацію на фронті розпитаємо нашу воєнну кореспондентку Марію Малевську. Вона з нами на прямому зв'язку. Марія, вітаю. Отже, яка ситуація на Донеччині та й взагалі на передовій? Петре, доброго ранку. Наступ українського війська триває на Мелітопольському напрямку. Оборонці закріплюються на досягнутих рубежах. Тривають артилерійські дуелі. Це добре чутно тут, на сході. І росіяни не припиняють обстрілювати нещодавно звільнені населені пункти. Наприклад, напередодні під авіаударом опинилося звільнене Роботине на Запоріжжі, а також Оріхів. Окрім того, під удари авіації потрапили Урожайне, Благодатне та Старомайорське, це вже Донеччина. Щоденні штурми українських позицій також під Мар'їнкою. Там під удари потрапили і сама Мар'їнка, і Красногорівка, і Курахове, і Новомихайлівка. І на усіх позиціях, на усіх напрямках, де ми працювали цього тижня, всюди бійці кажуть, зараз російська армія геть не та, що була навесні 22-го року. Противник поводить себе досить хитро, не варто його недооцінювати. Він робить спочатку розвідку, присилає одну пташечку, другу. Якщо бачить там рух, то дають координати і працює контрбатарея. Якщо брати, ну, порівнюючи з минулим роком, навіть там з весною, да, то, ну, вони дуже швидко вчаться. Зараз основна задача – це їх відкидувати якнайдалі. І працюємо в цьому напрямку і намагаємось відповідно звільнити наші території. На Бахмутському напрямку під удари авіації потрапили Нью-Йорк та Біла Гора. Ще з десяток населених пунктів там окупанти накрили минулої доби вогнем з артилерії. Невпинно обстрілюють Часів Яр, містечко у 15 кілометрах від Бахмута. Подивіться, як тут виглядає нині, наприклад, палац культури. У знищеній будівлі, де навіть від глядацьких крісел нічого не лишилося, вціліли барельєфи з портретами російських класиків Пушкін, Толстой, Достоєвський, Лов, Тургенів. Вояки називають цей палац культури музеєм Кобзона, бо ось так, мовляв, виглядає вона, російська культура. Окупанти тут безупину гатять з усього, що мають, щодня знищуючи населені пункти, багато з яких вже і так перетворилися на руїни. Далі ви побачите кадри евакуації поранених бійців, яких, ризикуючи власними життями, вивозять з нуля під Бахмутом бойові медики, які ще нещодавно мали цілком мирні професії, наприклад, кондитера або кіноактора, і кожен із нас може допомогти їм рятувати життя. Це кадри з нагрудної камери бойового медика під Бахмутом. Це було влучання з артилерії, але він не зупиняється, бо мчить по кількох важко поранених. Щоб надати домедичну допомогу, стабілізувати і передати вже в руки лікарям на стабілізаційних пунктах. Саме на цьому причепі. Ось на такому квадроциклі з причепом бойові медики бригади швидкого реагування «Рубіж» евакуюють побратимів. Але ж все одно трясе, я так розумію, пораненого. Ні, ну чому трясе? Тут є ресори, воно достатньо усилене і, ну так, суперкомфорту ми не обіцяємо. Я вогонь. Позначь нас. Нога буде як нова. Нема нічого страшного. Що, варикоз вилічать? Це так підбадьорює пораненого бойовий медик Андрій. Йому 23. Наприклад, знаходимо більш безпечне місце для того, щоб надати йому якусь домедичну допомогу. Коли ми проводимо ці всі дії, маніпуляції з ним, з його ранами, оці його крики слухати, це для мене найважче, напевно, буде. Ви, пацани, нас заберете. Давайте, кидай! Давай, сідай, сідай! Зафіксуйте його там! Тримайтесь!
За фахом Андрій – кондитер. Його побратим Роман – актор театру і кіно. Де ви знімалися, де ви грали? Є декілька стрічок. Очевидно, що я небагато в кіноіндустрії працював. Я більше працював як драматичний актор в театрах. Так? Після ролі у стрічці «Кіборги» Ахтема Сейтаблаєва, де зіграв пораненого бійця, актор Роман Кривдик тепер на одному з найгарячіших напрямків – Бахмутському – сам рятує поранених. Часів яр зараз, кажуть військові, це приблизно як Бахмут у грудні минулого року. Сьогодні увесь день чуємо тут артилерію, обстріли тут щодня і щодня більше руйнацій. Вони винищують місця просто в ноль для того, щоб нам ніде було триматися. Артилерія б'є бездумно. Я не кажу, що вона не влучає в наші підрозділи, вона влучає, але вони можуть дозволити собі зробити просто град боєприпасів, щоб знищити тут і цивільну інфраструктуру. Коротше, перший турнікет наложений, здесь 20, другий, 11, 12, а потім наложений третій, 12-20. Давай, з тої сторони! По ямах і вирвах від влучань, крізь скошені посадки вони мчать на максимальній для цього квадроцикла швидкості. Один лежачий – це якби не кінець. Тобто, коли є гнізда поранених, на жаль, так трапляється, коли масові артобстріли є, то в цю повозку вміщається і на квадроцикл до 7 людей. Тому, здається, ніби проста річ, а вона рятує життя. На перший такий квадроцикл із причепом бойовому медику і з позивним «Артист» допомогли зібрати кошти кінорежисери з Польщі. Такий транспорт тут, під Бахмутом, витратний матеріал. На тиждень втрачають по 5-6 колес. Чим більше таких квадроциклів у них буде, тим більше зможуть врятувати життів. Підтримати бойових медиків можна, відсканувавши QR-код, що зараз на екрані. Чи плануєте колись повертатися на сцену і в кіно? Більше в критичне мистецтво. Не бачу сенсу в мистецтві, яке просто обслуговує і розважає. Раз, два, три. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.